Американський фантаст Рей Бредбері написав понад 400 книжок, у яких створено художній образ майбутнього. Якими люди прийдуть у нове тисячоліття? Які цінності вони принесуть у нову добу? Чи збережуть у поступі технічного прогресу доброту, милосердя, красу і гідність? Цими питаннями переймався митець, який став улюбленцем молоді і дорослих. Рей Дуглас Бредбері народився 22 серпня 1920 року в містечку Вокігені, штат Іллінойс, США. З дитинства він дуже любив читати книжки, які стали його добрими друзями. Уже в 12 років він почав писати власні твори. Юний Рей створив кілька версій продовження творів Едгара Бероуза, Жуля Верна і Герберта Уеллса, відомих представників наукової і соціальної фантастики. 1947 року вийшла друком перша збірка оповідань Рея Бредбері «Темний карнавал». Усе життя Рей Бредбері займався самоосвітою. Він писав: «Я виріс у бібліотеках, я вірю в бібліотеки, бо більшість студентів не мають коштів на навчання. Коли я завершував школу, у моїх батьків не було грошей, тому я не міг відвідувати коледж, але цілими днями сидів у бібліотеці». Світове визнання прийшло до письменника в 1950 році після публікації повісті «Марсіанські хроніки». У ній розповідається про опанування космосу. У наступних творах «Усе літо в один день», «Калейдоскоп», «Канікули», «Кульбабове вино», «451 градус за Фаренгейтом» митець порушує важливі проблеми розвитку людської цивілізації, збереження природи і культури. Головне завдання фантастики Рей Бредбері вбачав у тому, щоб співвіднести існування людини із життям Всесвіту, допомогти кожному усвідомити моральну відповідальність за долю людства і планети Земля. Талант митця визнаний в усьому світі. Рей Бредбері отримав найвищу нагороду США в галузі художньої літератури – Пуліцерівську премію. Він також нагороджений орденом мистецтва і літератури, відзначений у Голлівуді за досягнення в галузі кіно. В Америці започатковано премію імені самого письменника за створення фантастичних кіносценаріїв. Рей Бредбері писав фантастичні твори, але вони не тільки про нові прилади і небачені планети. Митця надзвичайно тривожило знецінення духовності і занепад моралі в процесі стрімкого розвитку техніки. Він вважав, що людина, яка тримає в руках найсучасніші прилади, але втратила людяність, є небезпечною для світу. І все ж таки письменник вірив у перемогу розуму, добра і краси. «Я передаю людям свою любов до життя. Я хочу, щоб у них пробудилися найкращі людські почуття, щоб вони полюбили цей світ, який потрібно всім нам берегти», – так писав митець. Один із найвідоміших творів Рея Бредбері – оповідання «Усмішка», в якому містяться роздуми про майбутнє людства і майбутнє культури. Як вважає автор, без культури немає майбутнього. У цьому творі згадується один із шедеврів світового мистецтва. Це картина Леонардо да Вінчі «Джоконда». Чому? Що за таємницю приховує цей твір? Як відомо, «Мона Ліза» або «Джоконда» була написана Леонардо да Вінчі близько 1503-1506 років. Спочатку вважали, що на картині створено портрет реальної жінки – Мони Лізи, дружини багатого купця П'єтро Франческо дель Джокондо із Флоренції. Однак згодом з'явилися інші версії. Начебто на картині зображено якусь високу особу, ім'я якої не можна згадувати. Говорили також і про те, що Леонардо да Вінчі нібито створив власний автопортрет. І досі народжуються нові версії. Протягом віків Джоконду сприймали по-різному. Одні вважали її красивою, другі – потворною, треті – глузливою, четверті – доброю тощо. Джоконду за різних часів називали то чоловіком, то жінкою, то реальною людиною і навіть інопланетянкою. Тим більше, що вона зображена на тлі фантастичного пейзажу. Її називали за різних часів то молодою, то старою, то гарною, то відразливою, то доброю, то злою. Можна сказати, що вона в одному образі уособила все людство, яке може бути досить різним. За задумом Леонардо да Вінчі, Джоконда – це не портрет коханої жінки. Це роздуми художника про людину, світ, про саму себе,
про боротьбу Бога і диявола, яка одвічно триває в суспільстві і в душі кожної людини. Отже, Мона Ліза або Джоконда – це своєрідний портрет всього людства і кожного із нас. Джоконда не сміється у звичному розумінні. У неї особливий вираз обличчя. Ми бачимо Джоконду такою, якими ми є самі, писав Рей Бредбері. В оповіданні «Усмішка» Рей Бредбері змалював суспільство майбутнього, в якому люди не читають книжки, не цінують твори мистецтва, де навіть полотно Джоконди розривають на шматки. У такого суспільства немає майбутнього, вважає митець. Та все ж таки, якщо залишається хоча б одна людина, яка здатна зберегти культуру, не все ще втрачено для цивілізації. В оповіданні Рея Бредбері хлопчик Том притискає до серця шматочок картини з усмішкою Джоконди. І тільки на таких, як він, покладає свої надії письменник. Останні роки Рей Бредбері був прикутий до інвалідного візка, але не полишав творчості. Він пішов із життя 5 червня 2012 року у Лос-Анджелесі. Але без його книжок неможливо уявити існування людства у 21 столітті. Тож нехай усмішка Джоконди і твори Рея Бредбері не завжди залишаються з нами. Партнер рубрики – Науково-методичний центр англійської мови та зарубіжної літератури Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.